Це виставку я зробив більш-менш для себе, як звітна виставка на своїм творчим пошуком. Тут представлено 25 робіт, об'єднані одною темою – міфологією. Це може бути казка, може бути мрія. Ні здійснене чи здійснене. Ну, воно має розвиток. Якби застигла музика. Ця тема, вона завжди зі мною. Вона для мене близька. Я, в принципі, приходжу в майстерню, я вже знаю, що я буду робити. Ти бачиш, вже знайшов якийсь образ, і його доповнюєш.